відіскоп. Це залежить від того, куди саме вони мене запросили, і в який власний орган. Я думаю, що вони мали на увазі робочу групу по підготовці до власне цього позачергового конгресу 6 березня. Я б точно погодився, будь-який журналіст на моєму місці погодився б. Це не те, що я такий унікальний. Хіба що думаю, що я не мав би там ніякого права голосу реального запропонувати і так далі. Я ж вчора, чи коли це було, на власний конгресі позавчора, це виглядало так, що голосів багато, і пропозицій щодо того, що робити далі нам, коли конгрес має відбутися чи не має бути, прозвучало штук 5 різних. Але потім прозвучав Георгій Суркіс, який сказав, коротше, давайте не розводити тут парламент, не місце для дискусії, і має бути так, і так, і так. От за уставом, як я його трактую, ми маємо зробити те-то і те-то, решта – це все зайві розмови, і всі замовкли, весь плюралізм на цьому закінчився. І мені здається, що десь приблизно так федерація існуватиме, і робоча група існуватиме. Єдине, що, звісно, чим більше там всередині журналістів, це було б тим краще. Інший рівень проблеми, коли ми не знаємо і взнали, що вони домовились, а тут ми не знали, а тут ми взнали, знаємо, а що робити? Ну, не знаємо. Все одно ми не маємо важелів. Оце було б проблемою, але це все-таки проблема якогось іншого рівня. Єдине, що з уст Павелка, власне, це виглядає як такий поки що, я і вам хочу сподобатись, і тим сподобатись, і вийду з дому футболу до людей, які чогось називають себе ультрас, і грають роль таку дуже, дуже для них незвичну, явно вперше чи вдруге. Відіскоп. Спортивне відео.